11-річний Богдан уже кілька днів не може оговтатися від шоку. Серед білого дня його побив кремезний незнайомець. Усе сталося, коли хлопчик пішов до товариша в сусідню п'ятиповерхівку. Почав набирати цей домофон, то виривається він, і якось мене положив на землю, я навіть не поняв як, і почав бити мене ногою по спині. І казав, що якась в нього отвертка чи ключі були, і казав, що око виколює. Хто зна, чим би все закінчилося, якби поруч не проходили троє підлітків. Вони не злякалися і кинулися на порятунок. Ми підбігли розбороняти, а він потім побіг на нас. І ми, виходить, втікаємо, і Богдан теж встиг втікти. В нього щось в руці було зажато, чи ніс, чи що, я не бачив. Він щось при цьому кричав на вас? Да. Що казав? До мого друга кричав, слідуючий йти. Підліток приховує обличчя, бо боїться помсти від неадекватного чоловіка. А мати врятованого Богдана вдячна хлопцям, що не знімали побиття на телефон, як це тепер модно, а рятували її сина. Якби не вони, було б горе. Я вже рік лікую дитині сколіоз і, в принципі, досить успішно. І тепер я переживаю, що після цієї травми не сталося якогось рецидиву, щоб ця травма не мала якихось наслідків. Та ще більше жінку хвилює, що в безпеці у власному дворі не може почуватися ніхто. Бо вона знає, хто напав на її сина. І він зробив це без жодної причини. Сказав потім зрештою, що я його перепутав. Він міг його убити, він міг його скалічити, виколити йому очі і теж би перепутав. У дворі, де стався інцидент, нападника добре знають. 70-річний пенсіонер Анатолій живе на першому поверсі. Місцеві кажуть, він ненавидить усіх, а особливо дітей. І Богдан не перша жертва. Дмитро теж дістав від діда несподіваного ляпаса. А я собі стою, говорю, і він дав мене телефон, вилетів, виходить, мені було дуже боляче. Він з тупором бігає, з електрошокером бабенька бігав, так мене він називає. Навіть в тому дворі, не тільки що тут, ну, допустимо, діти меншають. Агресія чоловіка буває настільки сильною, що він бере молоток і кидається з ним на дітей у дворі. Досі малим, на щастя, вдавалося утікати. Тоді пенсіонер усю свою злість виміщує на деревах. Зарубки від молотка тут дуже добре видно. Після випадку з Богданом діти вже бояться ходити у дворі. Та й батьки неабияк занепокоєні. Старші люди, якби, ну, він їх трошки побаюється, старших людей, дітей, ну, що хоче, те дітям і робить. Чим це закінчиться? Біда буде, все. Буде біда. Людина не контролює себе взагалі. Він їм каже, що я вам вспорю животи, я вам всажу кулю в лоба. Там, питає дитину, де ти живеш, я прийду, вб'ю твою матір. Сьогодні він погрожує одній дитині, завтра він нападає на іншу дитину, а післязавтра він цим молотком уб'є третю дитину. Оксана вже написала заяву до поліції, там розпочали перевірку. Але скандаліст просто не впускає копів у свою квартиру. Не відчинив і надзвичайним новинам. Але ми таки застали у дворі його дружину. Жінка каже, діти бігають по залізному даху підвалу під вікнами їхньої квартири, чим дуже дратують. І ще й пошкодили стіну. Та надмірної жорстокості від свого чоловіка не чекала. Я не одобряю, я йому сказала, нащо тобі ці діти, я не одобряю. Я його з ним, був у мене розговор, я думала, він поговорить, так як мужчина з хлопцями. А вони почали дрижнитися з нього, показувати всяке і туди-сюди посилати. То йому 70 років, він теж сказився. Місцеві мешканці припускають, що сусід психічно хворий. У поліції визнають, скарги на нього надходять уже не вперше. До кримінальної відповідальності не притягувався, але відносно нього надходили заяви від близьких та родичів стосовно нанесення ним тілесних пошкоджень. Побитий хлопчик зараз проходить медекспертизу, і після цього агресора таки зможуть притягти до кримінальної відповідальності. Йому самому призначать психіатричну перевірку. Та для примусового лікування все одно знадобиться рішення суду. Батьки ж місцевих дітей сподіваються, що копи врешті знайдуть управу на пенсіонера. Інакше дорослим сусідам доведеться самим проводити з ним виховну роботу. І наслідки тоді будуть сумні.